Шановна громада, тільки що була пожежа. Пожежники, дякувати Богу, зреагували і приїхали швидко. Але як ми бачимо, позаді мене на території, яка знаходиться в оренді, є такий випадок, що сміття знаходиться ще з осені і не вивозиться. Тому, якщо б пожежники не зреагували, і воно би догоріло дійсно до того смітника, який позаді мене, так через недбалість одного могли згоріти торгові точки, де люди працюють руками, в яких знаходяться матеріальні цінності, і дійсно би понесли великі збитки. Очевидці кажуть, що був палій, тільки його не зловили, не зафіксували, бачили здалека. Якийсь старший дядько. Вон сміття там невеличке, зараз ми ще там пролиємо, протопчемо. Воно звідти пішло сюди, вітер роздув сюди. Тут зупинили, тут би вже більше було, масштабніше. Я звертаюся до власника, пана Минника, щоб все-таки прибрав свою територію. У випадку, якщо на протязі 2-3 днів не буде це зроблено, я зобов'язуюсь прийняти міри, направити інспекцію, екологію і дійсно прийняти міри згідно чинного законодавства.